Офіс продажу житлового комплексу «Central Hills» відкрився у столиці. Новобудови з підземною парковкою та дитячим садочком розташуються у Голосіївському районі за 10 хвилин до Печерська і 13 хвилин до Хрещатика. У новому житловому комплексі «Lev Development» вирішили поєднати комфорт, мистецтво і лайфстайл. Тож у новому офісі побували і наші журналісти. На місці будівництва ЖК «Central Hills» відкрили офіс продажу. Тепер усі охочі зможуть оцінити зручність локації майбутніх будинків, які виростуть біля Голосіївського парку на Лисогірському узвозі. Це одна з небагатьох локацій, де відсутні затори. Наш проект передбачає декілька черг будівництва, повністю закриту територію, також з красивими квартирами і панорамними видами на Дніпро, на Лисогірський парк, також багато різних сценаріїв проживання для різних груп населення, тут повністю пропрацьовано. І це все взагалі в 10-хвилинній їзді до центру міста. Проєкт передбачає будівництво 8 25-поверхових житлових будинків. Загалом продаватимуть близько 3000 квартир. Оскільки головна ідея житлового комплексу «Central Hills» – побудувати місто у місті, більшу частину території житлового комплексу відвели під інфраструктуру – дитячі садки, школи, тенісні корти, футбольне поле та навіть власний ландшафтний парк з озером. Аби місто у місті було комфортним, розробили нове планування та збільшили висоту стелі до 3 метрів. Відповідно цього розроблення нових планувань, нових типових секцій з урахуванням підземного паркінгу повністю під всією територією для доступності мешканців будинків одразу з паркінгу до житлових квартир. Квартири «Central Hills» розраховані, щоб задовольнити різні запити мешканців. Тут можна буде придбати і смарт-квартиру від 29 метрів квадратних, і квартиру для великої родини до 80 метрів квадратних. Важливим чинником є комфорт квартир. Ми їх збільшимо по площі, додаємо другу сходову клітину, що є пожежною нормою, яку потрібно виконувати. І також перевіряємо повністю на інсуляцію квартир. Покращуємо стан внутрішнього двору, освітленість приміщень житлових. Збереження балансу роботи та відпочинку буде можливим завдяки коворкінгам, а також інфраструктурі для відпочинку з зоною барбекю, кінотеатром під відкритим небом, кафе, ресторанами та спортивними майданчиками. Ми вирішили, що ми хочемо конкурувати не тільки з конкурентами в плані застройки, а більше как лайфстайла, да, то есть типа мы хотим быть реально ключом людей, которые ценят стиль, ценят качество жизни, искусство этого. Після відкриття офісу продажів кожен зможе перевірити, скільки часу витрачатиме на поїздки. Наприклад, від Central Hills до аеропорту Київ усього 20 хвилин. До найближчої станції метро Деміївська – 5 хвилин. До бізнес-району Києва – 15 хвилин. А до парку Голосіївський – 5 хвилин. Аліна Околот, Анна Мельниченко, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».